Сміттєві пакети без поліетилену. Дніпровська компанія «Біосфера» випустила пакети, що повністю розкладаються і не завдають шкоди екології. Вони вироблені із особливої сировини, так званого біополімеру. Його розробка належить одній європейській компанії, тоді як продукція нашого виробника – одна з перших в Україні, виготовлена на існуючому обладнанні. Період розкладу таких пакетів в умовах компостування складає 6 місяців. На звичайному звалищі – менше 3 років. Поки що пакети є лише в одній мережі супермаркетів. Згодом з'являться в інших, а також в онлайн-магазинах. Цей пакет буде аналогічним з точки зору виносливості. Він буде відповідати, звісно ж. По плотності він значительно плотніше, ніж стандартний пакет. Це обусловлено свойством матеріалу. И это также одна из причин, почему данный пакет идет несколько дороже, чем стандартные привычные пакеты из полиэтилена. Цена у нас дороже, чем стандартный пакет, порядка в 2-2,5 раза.